12 березня ще з 2008 року в усьому світі відзначається День боротьби з глаукомою. Ця небезпечна хвороба зору починається підступно і протікає безсимптомно, кажуть лікарі. І якщо її не лікувати, то поступово хвороба призводить до зниження зору, а з часом і до його втрати. Щороку і щоденно працівники міської лікарні нагадують, вилікувати глаукому, на жаль, не можна, а зберегти зір можливо. Велике ж то щастя – бачити все навколо. Кожна людина повинна бачити сонце, повинна бачити, як цвітуть квіти. Це щастя для кожної людини. Я думаю, що ми з вами щасливі, тому що ми це бачимо. На сьогодні Всесвітня організація охорони здоров'я називає число хворих на глаукому до 100 мільйонів осіб. І кожних 10 років ця цифра зростає на 20 мільйонів. І у Бердичеві статистика цього захворювання є теж невеселою. За останні 5 років число хворих збільшилось на 300 осіб. І тепер майже 1000 людей у місті страждають на глаукому. Сьогодні навіть вся світова спільнота медична визнає, що хвороба значно молодша. У нас є люди молоді, яким встановлено діагноз глаукома, і навіть діти новонароджені є, так звана вроджена глаукома. У нас в місті є дитина, яку встановили в 6 місяців глаукому. Є 8 чоловік, яким встановили діагноз такий у віці 30-37 років. Не треба думати, що то є. Хто мене ще не чекає, то буде в старості і зовсім не у мене. На засіданні круглого столу лікарі ще раз розповіли про причини виникнення, клінічні ознаки глаукоми і, головне, профілактичні заходи, яких слід дотримуватись усім людям, аби не пропустити хворобу. Існуючі в теперішній час методи лікування не дозволяють вилікувати глаукому, але можливий контроль прогресування глаукоми, попереджуючи пошкодження зорового нерву. Основне лікування при глаукомі направлене на зниження внутріочного тиску. В першу чергу з цією метою використовують очні краплі. Режим очних крапель встановлює тільки лікар-офтальмолог і може змінити тільки лікар-офтальмолог. Самолікування або нехтування правилами профілактики не є доречним, наголошують лікарі. Нагадують, у міській поліклініці діє кабінет, де можна поміряти внутрішньоочний тиск і попередити хворобу. Першочергово всім, кому виповнилося 40 років і старше, раз на рік такі люди повинні приходити вимірювати внутріочний тиск. У нашому місті, в міській поліклініці, це обстеження можна зробити в кабінеті до лікарського обстеження номер 9. Нормою внутріочного тиску вважається 18-25 мм ртутного стовпчика. Тільки 9 березня у 9-му кабінеті виміряли внутрішньоочний тиск 36 осіб, 10 березня – 43. І ось результати. У 9 осіб виявлено ознаки глаукоми. 9 числа виміряно 36 особам внутрішньоочний тиск, із них 10 з підозрою вже на глаукому і 5 вже виявлено на глаукому. 10 числа 43 особи звернулись і виміряли тиск, 11 підозра на глаукому і 4 вже з ознаками глаукоми. Ну, всі ці пацієнти скеровані до спеціалістів і вже далі будуть проходити до обстеження. Серед факторів, що спричиняють глаукому, лікарі називають розлад серцево-судинної, нервової систем. Тому закликають не нервуватись і дбати про своє та рідних здоров'я. Всього 10 хвилин потрібно, кажуть, аби безкоштовно перевірити зір.